Ринговий успіх. У трійку найсильніших в Україні потрапив черкаський боксер. Честь області гідно відстояв уманчанин Дмитро Колісниченко. Про це інформують в обласному управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту. Наш боєць зійшов на п'єдестал чемпіонату України з боксу серед молоді у Хмельницькому. За нагороди змагалися боксери з усієї України. Черкаську область представляли 9 спортсменів. Наш Дмитро Колісниченко здобув бронзову медаль чемпіонату у ваговій категорії 52 кілограми. Завдяки цьому результату спортсмен потрапив до молодіжної збірної України з боксу.